Jak вітаю, сьогодні декоруємо такий от зал. Декоративною штукатуркою вава в базовому кольорі. Використовуємо підклади інлатекс мат. Отже, стіни підготовлені. Починаємо перший етап. Це фарбуємо підкладом інлатекс мат в білому кольорі. Фарбуємося по колу і чекаємо повного висихання. Отже, перший шар лави нанесено. Звичайно, шпателем ВСД, щоб перекрити певні недоліки в шпаклювці і додати більш насиченості малюнку. Так, тепер наносимо другий і останній шар, такою ткельною. І моделюємо малюнок. Так проходимо всі стіни і момент підсихання трішки переважує.